пытался вести нашего человека, который раздавал, так сказать, определенные команды. И он вел его, вел. Наш человек скрылся, вестковый службовец скрылся. И он уже скинул, надеясь на то, что осколки все же разлетятся. Дивіться в оба и прислухайтесь. Дуже велику активність останнім часом. Видно, у них появилось фінансування, видно, у них з'явились там якісь спонсори, які постійно завозять от такі от прилади такої моделі, іншої моделі. Наскільки це ефективно? Ну, все залежить від того, наскільки ти професіонал в управлінні, наскільки у тебе є досвіду скидати такі прилади. У них дуже багато є всередині пустот, куди ти можеш його просто розібрати, начинити тротилом, іншими бойовими елементами і поставити на електродетонатор. Тобто вони, і навіть професіонал, він отак от, беручи його в руки, на вагу не може приділити, що там є якийсь підвох. Там весь нюанс був в тому, що всередині був схований електродетонатор, коли ти витягуєш батарею, пролунав вибух. Ми пробували це робити. Ми зробили декілька польотів невдалих, а на останній раз нас збили. І ми просто відмовились від даного виду діяльності. Ну, поки що.